Протягом січня цього року 20 учнів Запорізької спеціалізованої школи-інтернату «Січовий колегіум» захворіли на коронавірус. Про це Суспільному повідомила директорка закладу Валентина Єршова. Станом на сьогоднішній день 5 класів у школі навчаються дистанційно. Це 11 чи які? Ну, різні. 5, 7, 8, по-різному. Було так, що в паралелі там два класи, але у всякому випадку це був якраз той процес, знову-таки нами контрольований. Як тільки ми дізнавалися якусь ситуацію, навіть по телефону, інколи навіть не приходило із держслужби про те, що там дитина захворіла, але в нас є підозріння, ми виводили дітей на самоізоляцію, а потім клас знову повертався відповідно до тих норм, які від нас вимагає законодавство. У грудні було менше дітей, які от хворіли? Менше було, так, звичайно. У нас там навіть не було якихось потреб закриватися. Для тих дітей, які нині знаходяться на самоізоляції, вчителі проводять онлайн-уроки. Коли синхронно – це переважно міт зустрічі, асинхронно – це через класрум. Ну, власне, у нас вся робота організована через класрум. І завдяки цій платформі діти завжди знають, де і що їм шукати, які матеріали, і відповідно, як працювати, де здавати завдання. У нас клас здоровий, ніхто майже не хворіє, і ми навчаємося очно. От коли ви навчалися дистанційно, які там плюси і мінуси в цьому є? Може підкреслити такі плюси, як підвищення оцінки своєї, тому що за рахунок більших завдань, а мінус те, що не можна контактувати з вчителями один на один. З 26 січня Запорізький колегіум «Елінд» перейшов на дистанційне навчання, каже його директорка Олена Зайковська. Причина – у школі 21% дітей хворіло на ГРВІ. Також вона зазначила, у січні порівняно з груднем стало більше учнів, які захворіли на коронавірус. Захворюваності на ковід у нас 3 початкових класи і 5 класів середньої ланки, але це по одній, двоє виключних випадках дитині. В зв'язку з тим класи ізолюються, ну і вже починають виходити з 2 числа, з 4-го. Один тільки клас залишається з 7-го на ізоляції, а так ми виходимо. По відсотках, якщо дітей більше 20% по ГРВІ, то клас закривається, чи вся школа, якщо в загальному по школі. Щодо ковіду, ну, так само, як і по ГРВІ, очевидно, але там дещо інша ситуація. На ізоляцію діти йдуть, якщо хоч одна дитина захворіла. Вся школа за ковідом може перейти на дистанційку тоді, коли в школі буде на ізоляції знаходиться більше 50% класів. З 2 лютого у школі планують перейти на очне навчання. Станом на 28 січня 827 школярів та 248 вчителів в місті та області хворіють на COVID-19. Каже лікарка-епідеміолог відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Анна Пелих. На самоізоляції знаходяться 12 868 школярів та 84 працівника навчальних закладів. На протязі останнього тижня відмічається ріст захворюваності на коронавірусну хворобу серед дитячого населення. Щодня реєструється 130-140 нових випадків. За останніх 7-10 днів збільшилась кількість дітей, хворих на COVID-19, у 5-й дитячій лікарні міста, каже її директор Андрій Запорожченко. Нині тут перебувають 24 таких пацієнта. Ми вважаємо, що це заходить нині штам омікрон, тому що має більш легкий перебіг і там дещо такі більш стандартні для респіраторно-вірусних захворювань симптоми. Максимум ліжок у нас було розгорнуто 150. Перед Новим роком, коли ми мали різке зниження кількості госпіталізованих, рішенням ТБЧС було прийнято на зменшення кількості ковідних ліжок. Наразі розгорнуто 90. З наступного тижня у лікарні розгорнуть ще 60 ліжок для пацієнтів із коронавірусом, зазначив Андрій Запорожченко. Дар'я Пасічник, Герман Дубінін, Владислав Киящук, Олег Стругунов, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.